Друзі, вітаю, це Міта Хірай. Сьогодні нарешті дійшла черга до квітників, ну, до одного з квітників. І крім того, що прополюю, зрізала і соп трохи, ввечері ще зріжу м'яту, зрізала, буду сушити. І так, мабуть, зрізаю савлію, бо вона в мене тут так була насіялася, що це просто кошмар. Зрізаю прямо здоровими гілками, а тоді розділю і поріжу на мілки. І також, друзі, зрізаю лаванду, квіточки посушу, а вона буде більше куститися. Трошки вершки зрізаємо. Так, друзі, пообрізала і розкажу, що для чого. Ну ось, друзі, таку красу навела. Звичайно, тепер буде горіти все. То було прикрито травою, а тепер сонце буде шмалити. Добре, але все одно треба було. І вирішила, друзі, обрізати я свої цинерарії. Вони повитягувалися. Не подобається мені. Так що обрізаю коротенько, вони ще подають прирост і буде гарненько. А це тим більше, що воно з краю доріжки, це якби десь далі, то ще куди не йшло. А так робимо красу. Це взагалі приберу. Ось так. Ну, пострижу, покажу вам. Ось так обрізала. Вони попускають знову росточки, я сподіваюся, і буде все гарно. А так штурпаки терчали, це не гарно. І ось отакі гілочки можна поживцювати, попробують. Попробую, поживцюю. А тепер розповім вам про рослини, які я сьогодні зрізала. Це одночасно і лікувальні, і декоративні рослини. Заготовляють їх під час бутонізації і під час цвітіння. Заготовляють як квіти, так листя, а іноді і навіть коріння. Сушать в темному, прохолодному місці, щоб добре провітрювалося, щоб не було прямих сонячних променів. На даний момент у нас шавлія мускатна – це лікувальна та декоративна рослина. Широко використовується в медицині, косметології та ароматерапії. В медицині як антибактеріальна, протипухлинна, корінь використовують, протиревматична, протикашлива, але не використовують при сухому кашлі. Зовнішньо використовують при поліартриті, остеоміеліті, трофічних виразках, ревматизмі, приймають ванночки. В народній медицині при захворюванні ШКТ, захворюваннях нирок, як дезінфікуючий та протизапальний засіб. При тахікардії, після інсульту, атеросклероза та покращує нирковий кровообіг. Протипоказання. Індивідуальна непереносимість при сухому кашлі, бронхіальній астмі, гострих запаленнях в нирках та печінці, епілепсії, вагітності та дітям до 3 років. А ще можна зробити скрутку. Беремо листочок, на нього кладемо квіточку, скручуємо, висушуємо і потім підпалюємо і для ароматерапії використовуємо. М'ята перцева. Має спазмолітичну, протизапальну, протимікробну, заспокійливу, знеболювальну, патогінну, протисудомну, ранозаживлюючу, сечогінну, тонізуючу, дезодоруючу, відхаркувальну, освіжаючу і жовчогінну властивості. Розширює судини головного мозку та серця, покращує апетит і слиновиділення, посилює секрецію залоз ШКТ та печінки, проявляє в'яжучу дію. Ісоп, гісоп. Має приємний аромат, є приправою. Має лікувальні властивості. З квіток та листя готують цілющі відвари, настоянки, мазі, олії. Властивості: відхаркувальні, проносне, бактерицидне, сечогінне, зміцнює імунітет, лікування простудних захворювань. Застосовується як примочки при травмах на тілі.
Настої стабілізують діяльність ШКТ заспокійливе. Протипоказання при вагітності, епілепсії, при психічних розладах. Лаванда, друзі, мене здивувала якнайбільше. Я, наскільки знала, то ну, як заспокійливе подушечки робляться ще і від молі. Але скільки я знала за неї цікавого, так що хочу поділитися з вами. Ну, в першу чергу, заспокійливе. Настій з подрібнених квіток приймають при бронхіті. Відвари з гілочок – при простудних захворюваннях. А з листя – для зняття зубного болю. Воду з лавандою втирають при мігрені. Засіб на основі лаванди рекомендують при подагрі, ревматизмі. Сиропи і нектари – при хворобах серцево-судинної системи, головних болях, безсонні і стресах. Рекомендують, як і заспокійливе від безсоння та істерії. Знеболюючи – при головних болях і мігренях, жовчогінне, нормалізує роботу печінки та жовчного міхура, при аритміях та тахікардіях, корисна гіпертонікам, зміцнює імунітет, антисептик, спазмолготик. Немає медичних протипоказань, на відміну від масла. Єдине протипоказання – особиста непереносимість, та обережно під час вагітності. Не рекомендується комбінувати з йодом та залізом. Застосовується в медицині, кулінарії, ароматерапії, косметології. Ось такі властивості мають ці рослини, які я сьогодні буду заготовляти. Я заготовляти буду просто для чаїв собі, буду змільчати і висушувати. Лаванду взагалі брала для подушечок, але бачу, що можна і листочки, то потім буду з часом розбиратися і можна черенкувати. Тому ось такі гілочки можна оббирати листочки нижні і живцювати. Можна в корневін і в землю. Так що буду зараз переробляти. А всім дякую за перегляди, дякую за підтримку, за коментарі. До нових зустрічей, пока!